Я дуже вдячний організаторам цієї ювілейної святочної зустрічі за ласкаве запрошення бути тут з вами сьогодні на очому нашому таборі, як його називали Сокола, чи дехто і Сокола батько. Ми зійшлися сьогодні тут не тільки, щоб зустрітися, щоб відбути оту нашу ювілейну зустріч, але я думаю, що ця наша зустріч – це нагода для нас освятитися. Освятитися духом великого добродія цієї оселі слуги Божого митрополита Андрея. Освятитися духом тих наших пластових предків, які на цьому таборі гартували свій дух, які тут пластували, а коли прийшла потреба, послужили нашому народові, і не один з них віддав своє життя за волю нашого рідного краю, нашого рідного народу. Колись не було так легко і просто піднести український прапор на цьому таборі. Тут переслідували наших батьків. Тут забороняли їм. А сьогодні при Божій помочі ми стоїмо на нашій рідній і вільній землі. І немала в чому заслуга отих, що колись тут пастували. Говориться, що буде конкурс на клич, на гасло, в якому була б з'ясована філософія життя нашої держави і нашого народу. Так як інші народи це мають. Французи своє славне «Свобода, братерство, рівноправність». Чи майже всі народи, великі, старі, культурні народи, мають якийсь такий свій клич. І кажуть, що тепер буде конкурс, щоб якийсь такий знайти клич, в якому була б з'ясована суть нашого українства. Не знаємо, як це, чи взагалі це відбудеться, як воно відбудеться і з яким вислідом. Але мені здається, що було б дуже гарно і дуже влучно, якби кличем, гаслом України став той клич, який здавен-давно є питомий нашому пластові – Бог і Україна. В цих двох словах сказано дуже багато. Над цими словами можна довго застановлятися і властиво ніколи не вичерпати їхнього змісту. Над тими словами, дорогі мої, хочемо сьогодні хоч трохи застановитися. Бо крім того факту, що відбуваємо ювілейну зустріч, сьогодні ще такий особливий день, особлива нагода,
сьогодні складає присягу наступний начальний пластун. А він має бути носієм, символом отої нашої пластової ідеї, нашого пластового ідеалу. Хто старший тут між нами, ми пережили два великі тоталітарні системи. Одна з них абсолютно заперечувала Бога, а друга, хоча, здавало би, хотіла признати Господа Бога, ставила на поясах своїх вояків загадку про Бога, але їхня душа була далека від Господа Бога. І коли застановимося, що ті два великі тоталітарні системи, які розпоряджали стільки людьми, які мали таку велику збройну силу, які мали велику економічну силу, велике багатство, велике число людей, як вони розплились. Це нас застановляє. Чому? Бо ті тоталітарні системи відреклися Бога. Відректися Бога – то не тільки, щоб не згадувати Його чи поборювати Його. Відректися Бога – це взагалі стратити зрозуміння свого життя. Взагалі зрозуміння існування. Бо коли подумаємо, що хто заперечує Господа Бога, хто його відкидає у своєму житті, той немов би тратить якір, яким може своє життя злучити з основними правдами і засадами. Хто заперечує Бога, заперечує гідність людини, Божого творіння, заперечує всяке поняття правопорядку, заперечує право кожної людини до своєї гідності, до своєї вартості, до здійснення самого себе, значить, заперечує підстави нормального людського життя і побуту. Коли ж ми возьмемо серйозно оцей наш клич «Бог і Україна», коли ми стараємося розуміти самих себе, розуміти своє відношення до других, будь-то в родині, будь-то в громаді, будь-то в спільноті, будь-то в державі, а робимо це, дивлячись на наше походження від Бога і на ту ціль, яку Господь Бог дав нам в житті, тоді ми можемо в якийсь спосіб ціле наше життя належно упорядкувати. Ми самі тоді стаємо повноцінними людьми, ми тоді розуміємо, що живемо не задля своєї примхи і забаганки, але живемо, щоб служити другим, щоб спільно рости, щоб спільно створювати місце гідне для життя людей, щоб спільними силами будувати свою державу
і вдержувати її вільною. Це нам приходить, коли ми бачимо своє життя, своє існування, беручи до уваги саму основну правду, що від Бога походимо, що Богові маємо служити, що з Богом маємо співдіяти і в Божі знаходимо наше правдиве щастя. Оцей наш клич, на якому виховувалися десятки, сотки, а то й тисячі наших попередників, пластунів і пластунок, нехай і для нас, дорогі мої, буде дороговказом життя. Часто зостановляємося над тими короткими, але такими значучими, такими глибокими словами. Бог і Україна. Господь Бог дав нам, що із цими останніми роками ми одержали, можна б сказати, від нього як дар свободу нашої землі і нашого народу. І тому тим більш важливим є, щоб ми розуміли себе, своїх ближніх, ціль свого життя взагалі. Застановляємося часто над тими словами. І нехай вони будуть для нас дороговказом. Нехай вони будуть тим кличем, тим гаслом, яке буде вести нас у нашому житті, яке допоможе нам бути не тільки добрими пластунами і пластунками, яке допоможе нам бути добрими громадянами, бути добрими людьми, бути добрими християнами. Ми поставили собі як клич щось найвищого, щось найбільш суттєвого. Ми не поставили собі як ціль нашого життя щось маленьке, незначне. Ми поставили як ціль нашого життя, як гасло нашого життя, найвищі і найкращі вартості. Так повинно воно бути. І коли ми так сьогодні отут, на оцьому освяченому пластовому клаптику землі зійшлися, постановим собі, що наше життя будемо здійснювати згідно нашого кличу. А тоді ми справді сповнимо ціль нашого існування. Ми самі зростемо. Ми принесемо велику користь нашим спільнотам, нашій цілій державі. Ми принесемо славу Богові. Славу, яка йому належиться на віки вічні. Амінь.